Вітаю вас на каналі Варбанда. Закінчився ще один місяць і пора звітувати, що ж відбулося в моєму хобійному житті протягом цього місяця. Поїхали! І починаємо з роздачі слонів. Ось ця чудова книжка «Рульбук для Ери Зігмара нової редакції» відправляється автору ось цього коментаря. Алекс Купченко. Щось там цифри. Алекс, напишіть мені в Facebook і я вишлю вам цю книжку. Додивіться відео до кінця, там буде знову, як завжди, роздача слонів. Можливо, щось буде цікавеньке саме для вас. Ну і давайте почну. Я з Вархаммеру 40 тисяч. Нарешті я помалював повністю свою тисячу пунктів. Тисячу очок сірих рицарів. Ось вона моя армія, всі пофарбовані. Майже всі були пофарбовані у відео, де я їх розмальовую. До речі, подивіться відео, як малювати таких крутих сірих рицарів. Я зробив його, подивіться, можливо, комусь буде корисним. Ну і що я скажу? Ви не бачили пофарбованого ось цього хлопчика. Це Грандмастер. Грандмастер Дреднайті. По суті, як бачите, такий самий Дреднайт, як і попередній ось той, тільки цікавинка в нього є. Бачите, тут такі всякі написи. Ну, коротше, все, що люблять сірі рицарі. Але тут в нього, бачите, на цікавому місці є напис якийсь. От бачите, значки сестер битви і список з жіночими іменами. Катерина, Домініка, Сільвана і Міна. От так, от що б це могло значити? Звичайно, злі сексисти сказали би, що це список якихось перемог на любовному фронті нашого Грандмастера, але ми ж з вами знаємо, що в Вархаммері є тільки війна, тому, скоріше за все, це імена сестер битви, з якими Грандмастер займався екзорцизмом. Я думаю, що це саме так і було. Якось так. Хто знає, підкажіть, що мені ще придбати, щоб розбудувати армію на 2000 очків, але наразі я не буду з тим спішити, бо, ви знаєте, я зараз трошки хочу награти ігор цією армією на 1000, роздуплитися нормально в правилах. І, якщо чесно, я наразі не дуже глибоко хочу лізти в Warhammer 40 000. Мені подобається грати на невеличкі очки, на 1000. Я з головою задоволений, мені добре грається. Чесно скажу, я майже завжди програю, але грати цією армією дуже прикольно. Тому що попри те, що загальний результат може бути дуже низький, то кожен пункт, який вдається виграти, кожен ворожий загін, який вдається вдалим таким, знаєте, альфа-страйком розбити, це просто круто. Ти просто падаєш, телепортуєшся. Ну, мені подобається, як грається армія. Сподіваюсь, вам подобається, як виглядає повністю пофарбована армія. Ніби просто, ніби сіро, але ось це от блакитне світло, трошки помаранчевого, вони додають життя. І ця армія виглядає, на мою думку, досить акуратно. Go, baby, go, go. Yeah, we're looking at you. Інша бойова система, яку я дуже люблю і рекомендую, це Ера Зігмара. Тут я сильно не на хобічив цього місяця, але розмальовую дві ось такі фігурки. Як бачите, це такий work in progress. Тобто я розклав базові кольори з допомогою спідпейнтів і контрастпейнтів. Єдине, що ось ця голова від папи Свор Вогняна дуже, на мою думку, сюди пасує. Зразу такий кострайдер з'явився. Мені подобається. І стиль, і все. Ну, коротше, він виглядає хаосицько, він такий агресивний. Мені дуже подобається, як він виглядає. Ну, єдине, що чекаю настрою відповідного, щоб взяти фарби і почати це все висвітляти, доводити до пуття. Наразі це такий швидкий ескіз, просто як розмальовував дощовими осінніми вечорами, не напрягаючись. Ну і друга фігурка, теж робив його одночасно з тим, щурячий бос, верхи на щурі, на зомбі-щурі. Коротше, теж я з підпейнтами, щось тут з підпейнти, щось тут контрастпейнти, розклав базові кольори, щоб бачити, як це все буде виглядати. Нагадую, щурики в мене риженькі, такі от руденькі, самі по собі, хутро в них руде.
теж буду з цим бавитися, висвітляти. Тут, власне, того хутра небагато. Але ось цей щур зомбі робив його не рудим, робив його чорним, бо рудий він би, на мою думку, виглядав трошки занадто вже. Тут буде от руда нагла рижа морда, а чорний той щур хай відрізняється, тому що не пасує йому бути рудим. Ну і плюс тут ще будуть камінці, ось ці зелені, я ще не знаю, чи вони повинні світитися, чи краще їх зробити просто такими, щоб вони не світилися. Побачу. Прикольні модельки. Хто ще не любить Еру Зігмара, то рекомендую вам спробувати Еру Зігмара. Принаймні тому, що там дуже круті модельки. Кожні нові модельки, які виходять, зараз вийшли оці щурі, і вони просто не можу натішитись тими модельками. Мені дуже подобається робота скульптора і робота дизайнера, який це все порізав, тому що більшість, не всі, звичайно, але більшість швів, вони автоматично самі ховаються, модельки складаються дуже добре. І подивіться, яка детальна, яка деталізована і крута ця моделька, і це твердий пластик. Ну, це дуже круто. Мені подобається. Сподіваюся, що скоро покажу вам ці модельки вже готові, пофарбовані, висвітлені з усіма ефектами світла. Бо самі бачите, і тут буде вогонь, і тут будуть камінці ось ці зелені з цього варпстоуну, які повинні, по ідеї, світитися. До речі, це його алебарда теж мала би бути з того варпстоуну. Наразі, бачите, зеленим таким спідпейнтом я його помалював. Думаю, вона теж би мала світитися. Коротше, багато роботи з цими фігурками, але їдемо далі. Ну а зараз в мене на столі шухлядка з солдатиками для війни за іспанську спадщину. Це стрілець 1-72. Давайте я це все викладу з шухлядки і зараз про це все розповім вам. Ось така велика купа солдатиків. Піхоту ви вже бачили. Я зробив відео, як я їх розфарбовую. Нічого складного, як розмальовка. Все це спідпейнти і контраспейнти. Ось цей невеличкий загін сюди не пасує, тому що це варвари. Якось я прибирав на поличках у себе, в коробках, знайшов літничок і захотілося мені їх просто вже негайно вирізати, зачистити і приклеїти на підставки. Так що, напевно, скоро вийде відео, де я їх буду фарбувати, цих варварів, бо якось мені захотілося їх пофарбувати. Наразі відставлю і покажу вам командирів, французьких командирів. Знову ж таки, це так звані мої такі, знаєте, напівфабрикати. Вони пофарбовані наразі спідпейнтами, контраспейнтами і чекають собі висвітлення. Воно вже дуже добре виглядає на столі ігровому, якщо просто взяти і почати тим грати. Але ви бачите, тут ще фарба блистить, там треба дати матового лаку. Все це треба повисвітляти, тому що, бачите, є на одежі елементи, які мають бути білими або жовтими, гудзики. Все це наразі таке поплямлене, тому що я пензликом робив це швидко, грубо, під серіальчик якийсь, відповідно, позалазив, де не треба було залазити. Ось ці плями на коні теж не дуже гарні, треба це все повисвітляти. Відповідно, буду собі не спіша помаленьку в задоволення їх висвітляти. Це головний мій командир. По правилах гри 72 я буду грати, це мої правила. І ось це буде мій командир. Я не знаю, чому я зробив його жовтого кольору. Це якийсь, напевно, маршал або генерал. Ось у нього є ось ця палка така. А в інтернеті я бачив, що вона синя. Не знаю, з якими зірочками би мала бути. Там, напевно, якісь накази або карти він носив. Не знаю, що це таке. Хто знає, пишіть в коментарях. Ну і пишіть, чи міг він бути в жовтій формі. Мені просто захотілося, щоб він відрізнявся від того всього, що в мене є в армії. Ну і я собі подумав, чому б і ні. Чому б він не міг би бути в золотому такому жовтому вбранні. З такими малиновими широкими рукавами. По-моєму, це все ідеально пасує до його перуки. До речі, бачите, як добре зроблена оця скульптурна робота. Перука просто пофарбована
цим аптекарським кольором з контрастпейнтів білим, і виглядає вже дуже-дуже непогано. Кілька білих бліків ще поставлю, і все, в нас є білий дядько в перуці. Якось так. Це кінний мушкетер з прапором. Нагадаю, що по правилах моїх має бути генерал і два прапороносці, таких посильних, два з них. Відповідно, ось вони є два прапороносці. Чудова скульптурна робота. Чудові фігурки від стрільця. Дуже-дуже мені подобаються. Ну, самі бачите, я пробував намалювати прапор цих мушкетерів, який я знайшов. Він там такий дуже складний. Я так тиць-тиць зробив такий імпресіонізм. Не дуже схоже, але я ще думаю його поправити. Також по правилах мені треба мати кілька додаткових командирів. І їх можна мати 3 максимум, я зробив 4, тому що мені дуже сподобались ці командири від стрільця, з наборів стрільця. Ось це командир мушкетерів. Теж, як бачите, я позаливав всі ці лінії. Все це потім буду висвітляти білим, виводити ці лінії, щоб вони були яскраві. Тому що все це має розшити білим бути, по ідеї. Ну і теж кінь, бачите, який він поплямлений. Буду його висвітляти. Напевно, зроблю тут коня з такими білими плямками, щоб він в яблука був. І, по-моєму, буде дуже пасувати до офіцера, до командира. Ще один такий командир є. Прикольна фігурка. Дивіться, які щоки. Щокастий такий животатий командир. Це командир з набору, якщо не помиляюся, жандармів. Теж у нього розкішна перука, якась стрічка через плече. Ну, крутий дядько. Ще такий командир у мене є. Я забув, з якого він набору. По-моєму, це з гвардійців командир. Чудова фігурка. До речі, деяких командирів я помилився і приклеїв, посадив їх на коней звичайних рядових дядьків. Бачите, в них є ось ці такі... Не знаю, що це таке. Рюкзачки такі, коротше, в'язанки. Командирів їх не мало би бути. Ось тут, бачите, його нема. Ну, але то вже таке. Будемо списувати то на бойові реалії, що він сів на коня якогось свого помічника, бо його кінь захворів. Не буду казати, що його підстрелили. Добренько. І ще один командир. Теж, бачите, якийсь маршал. В нього палка терчить в руках. Ось така, тут трошки кольори намішалися, місцями ось цей голубий став зеленкуватий, якщо ви бачите. Я трошки то бачу, відповідно буду це все висвітляти чистішим блакитним, щоб він виглядав акуратніше. Теж мені подобається такий командирський командир, подобаються мені ось ці одежі 18 століття, дуже красиво, дуже це все яскраво. Їдемо далі, напевно. Це були командири. Гармати. Гармати я наразі теж, бачите, профарбував тільки то, це все контрастпейнтами, спідпейнтами. І, як бачите, вони виглядають дуже убого. Я думаю, варто було, напевно, доліпити якихось кованих елементів. Я цього не зробив, тому візьму потім просто фарби і подомальовую чорним кольором десь якісь ніби такі ковані елементи, накладки. Потім поставлю кілька білим заклепок, щоб ніби це виглядало як заклепки. І я думаю, це врятує ситуацію. Не знаю, побачимо. Але вже нічого ліпити не буду. Покажу вам, що мені вдалося зробити з тим в кінцевому результаті. Ну, а це артилеристи. Як бачите, такі ось круті хлопці. Теж дуже мені подобається скульптурка, дуже все це легко малюється, з підпейнтами, за вечір ось це все я помалював дуже швидко. Тут з одним помилився, тому що він, бачите, мав би бути ось такий червоний, а я його помалював ці сірі кольори. Ну, але то таке. То таке. Тому що цей сірий з голубим, це їхня оця верхня куртка така була, а нижня червона мала би бути. Ну, але то таке. Їх тут трошки забагато, по моїх правилах біля кожної гармати має бути 4 артилеристи, але я вже пофарбував всіх, щоб вони були пофарбовані, тому що цю армію я збираю не за принципом, щоб набрати якийсь ростер якийсь конкретний, а просто фарбую все, що мені подобається в армії Франції на цей період, відповідно, так і фарбую.
кожен загін, щоб щось трошки було. Ось у мене є загін жандармів. Ну, його однозначно треба висвітляти. Ті кольори якось лягли дуже криво, все це виглядає брудно. Так, здалеку на стулі непогано, але я, мій внутрішній ідеаліст незадоволений. Ну і тут знову, бачите, я дав командирського коника звичайному рядовому кавалеристу. Якось коли зачищав, не подумав про це, а потім вже коли малював, звернув увагу. Звертайте увагу зразу, що ці коні без оцієї сумки ззаду мають бути під командирами. Добренько, їдемо далі. Ще один такий в мене є загін, це кирасири. Це насправді голландські кирасири, набір голландських кирасирів, нідерландських чи голландських, не знаю. Пишіть, як правильно, в коментарях. А єдине, що я їх розмалював, як мені здається, в кольори французьких кирасирів. Я не знаю, чи були в Франції кирасири ті часи. Ну, але мені захотілося, щоб в моїй французькій армії були кирасири, і не знаю, наскільки це історично. Ось так би вони виглядали в моїй армії. Теж якось дуже-дуже погано тут фарба на них лягла, дуже брудно. Треба це все висвітляти, щоб витягнути яскраві кольори, особливо ось на тих шкіряних коричневих поясах, на рукавицях і навіть на металіках теж проливка дуже-дуже темно лягла. Якось мені не подобається. Треба висвітляти. Напевно, з цього загону почну висвітляти. Їдемо далі, бо в мене ще є загони кавалерії. Ось цих мушкетерів я вже показував. Так у мене руки не дійшли до того, до висвітлення їх, але я зараз хочу трошки ось цими холодними зимовими вечорами, тому що зима на носі, маю надію, що мені вдасться їх повисвітляти і зробити армію так, як я її собі уявляю, щоб вона була яскрава і пофарбована. Ну і, звичайно, в мене є план зробити Battle Report новий з цією армією і з іншою армією, яка помаленьку в мене готується. А, можливо, покажу скоро відео, яка там буде наступна армія. Хто пам'ятає, пишіть в коментарях. Ще один загін – це гвардійці, по-моєму, щось там, Garde du Corps, щось таке. Тут теж, бачите, оці всі їхні узорчики на рюшечки, і це все розшита їхня форма, все це має бути біле. Я позалазив, повимазував це все, і все це треба буде понаводити, щоб вони були акуратніші. Ну, але загалом, непоганий такий ось загін, мені подобається. І ось так в мене починає виглядати французька армія. До речі, я зараз хочу замовити собі ще пікінерів французьких. Це вони, я знаю, десь там вже на кінець 17 століття ще були, потім їх вже не використовувалися пікінери. Але я собі захотів мати пікінерів в армії, тому що в мене є в правилах правила на рукопашні загони. Ну і пікінери це, власне, були би тими рукопашниками, щоб подивитися, як воно все буде гратися на столі. Якось так. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ставте вподобайки і їдемо далі. Бада-бада-бадам! Роздача слонів нова. І цього разу це знову епічний масштаб Warlord Games, Карфагенський дивізіон. Ціла коробка, ціла карфагенська армія в епічному масштабі в одній коробці. Дивіться, що тут є. Хто не бачив, подивіться анбоксинг у мене на каналі цієї коробочки. У нас тут лівійська піхота, іспанська піхота, коротше, кавалерія така, кавалерія сяка, всякі легкі скірмішери, гальська піхота і командири. Коротше, все, що треба молодому варгеймеру, який став на стежку епічного масштабу. І якщо саме ви хочете її отримати, пишіть в коментарях, чому я маю вам її відправити. Можливо, вам саме вам цього разу вдасться її вибороти і виграти. А зараз невеличке оголошення. Хто не бачив, на каналі з'явилася кнопка спонсорства. І всі, хто хоче підтримати мій канал копійчиною, можуть нею скористатися. Щодо моїх планів, я не планую робити спеціальний контент лише для спонсорів. Я не планую робити відео, які спеціальні для спонсорів, вводити якісь пейволи чи ще щось. Нічого не зміниться на каналі. Просто люди з великим серцем і з грошима можуть мене підтримати. Якось так. Але це не головне. Головне підписатись на канал, поставити вподобайку, допомагати Збройним силам. І все буде Україна!